Національний аудіовізуальний архів Австралії оприлюднив архівне 20-секундне відео з останнім на землі видом сумчастого вовка або тилацина, який помер у зоопарку в 1936 році. Зазначається, що ролик зняли для документального циклу «Країна див Тасманія» за півтора року до смерті тилацина. Його, до речі, звали Бенджамін. Документальний фільм так ніколи і не було оприлюднено. Невідомо достеменно навіть те, хто його знімав. Кадри із Бенджаміном працівники Національного аудіовізуального архіву виявили випадково. Коронавірус не допоможе вирішити кліматичні проблеми. Міжнародний центр кліматичних досліджень в Осло реєструє рекордне зниження вмісту парникових газів в атмосфері. Тільки за квітень викиди СО2 впали на 17%. До кінця року, за прогнозами, зниження може скласти 7%. Жодна з міжнародних і урядових програм не досягала такого результату. Втім, за словами екологів, ці цифри – крапля в морі. Коронавірус не допоможе вирішити кліматичні проблеми планети. Повернення до звичної картини задимлених міст починається вже зараз, коли найбільші країни поступово скасовують ізоляцію. Мільйони авто знову везуть працівників на підприємства. Десятки сурогатних немовлят застрягли без батьків в Україні. Ці діти народилися від сурогатних матерів в Україні. Їхні біологічні батьки, громадяни інших держав, не можуть потрапити в Україну через карантинні обмеження. Кількість таких малят може збільшитися, адже Україна – одна із лідерів у світі сурогатного материнства. Щоправда, до теперішнього скандалу українська влада не збирала точні дані щодо кількості таких дітей. Нині уповноважена з прав людини Людмила Денісова заявляє, що деякі з них можуть бути жертвами торгівлі людьми.